бутуса, хто не знає. Вітаю, друже. Підписаний на вас, на YouTube. Дякую, друже, приємно. Працювала людина з лісарем. Класна, кваліфікована робота. Тепер у мене набагато цікавіша професія. Тепер я за посадою гранатометник. Я ліфтом. Скільки тут на позиції вже знаходишся? В Кліщівці це, ну, саме на цій позиції перший раз. Були другу посадку тримали. До цього був солідар. В солідарі був. Ну, в солідарі трошки попроще, звісно, було. Тут більш нахабно вони лізуть, я так скажу. Ну, на солідарі ще хочу сказати, що дуже класно 93-я бригада працювала. Так що, ну, дуже сильна бригада така. Ну, так от. А ти добровільно перевівся в піхоту? Так, да, так. Да. Ну, то, що ми прийшли воювати, а в авіацію попали, то не наше, нам там не цікаво. От 214-й апфор – це саме те. Скільки місяців ти переводився з авіації? Три місяці це тривало. Це дуже важкий процес, бо кажуть, що з одного роду військ в інший дуже довго переводиться. От. Потім були місяць в розподільчому центрі, і там дуже хочу подякувати Дмитро, є такий, який займається набором людей, то дуже хочу йому подякувати, він все нам допоміг, щоб ми сюди потрапили. І от я зараз відчуваю себе на своєму місці, де я маю бути. Саме за цим я прийшов. Клас. Як тебе звати? Олексій. Олексій, ти звідки? Місто Лиман, Донецька область. От, вивіз родину, ще не було жодного прильоту в Лиман. Ну, кацапи десь там були біля Кремінної, але вже було чути вибухи, все. Евакуював родину. Спочатку в Дніпро, а потім в Полтавську область. Спочатку жили вони в школі, ну, я з ними, поки не пішов військкомат. Попросився добровільно, щоб мене, ну, призвали. Все, як мене призвали, родина ще деякий час пожила в школі, а потім, коли я вже попав в армію, в учебку, познайомився з моїм бойовим побратимом, все, і в нього була квартира, і він пустив, то мої зараз у нього живуть там, в Полтавській області, в Опішні. Угу. Да. За ким до війни ти працював? Слюсарем в вагонному депо, збирав колісні пари. Угу. 2007 року. Нічого собі. Професійний, да. Залізничник. Да, п'ятого разряду. Слюсар п'ятого разряду, колесно-роликова спеціальність. Да. Ну, так. Закінчив Славянський коледж транспортної інфраструктури. Так що, так. Да. Ну, тут же вони кажуть, що росіяни, що вони тут звільняють Донбас, да, і тут ти якраз насправді, да, Донбас, да, захищаєш. Да, да. Ні, ну це ж все, ну, їхня клята пропаганда. Це ж вони просто засирають мізки даже свої, не тут людям. Тут люди, ну, більша частина розуміють, що, ну, Лиман, поки не прийшли кацапи, він був дуже красивим курортним містом. А зараз, коли туди нагрянув Руський мір, ну, який вже відтуди вигнали з 1 жовтня. От, ну, він же ж зруйнований повністю, і зараз вони ще продовжують наносити ракетні удари і авіаційні удари, так що, ну, люди розуміють прекрасно, де Руський мір, це, ну, там, смерть і розруха. От так от. А оцю пропаганду вони ж вливають своїм, там, царським бабушкам, дедушкам, що... Ну і то, і там уже люди починають розуміти, але просто, ну, кацапи, вони ж, ну, не українці, вони ж не вільні, тобто вони, ну, будуть терпіти це, я не знаю, доки. У них немає духа свободи, як у нас. От і все. Друже, скажи, як тобі взагалі служба, війна в 214-му спеціальному батальйоні обфору, піхоті? 214-й батальйон – це супер, ну просто, я не знаю, я ж кажу, я там, де я маю бути, і, ну, мені тут дуже подобається. Дуже. Все. Ну так от. Дуже міцний батальйон. Дуже така взаємодія між людьми. Злагодженість. Все. Командири прекрасні. Ну, все добре, все добре. До командирів все. Довіра в тебе є? Так, да, довіра, все є, снабження дуже добре, БК, все, набої, все є, все. Зброя. Є, ну, тобто є чим зупиняти цих клятих вилупків. От так. Вдячний за таку мотивацію, за службу, за те, що ти обрав самий небезпечний шлях на передовій у піхоті, маючи дуже багато можливостей отримати бронежилет, бути десь, можливо, на якійсь базі в тилу.
Ні-ні. Всі нормальні дядьки, котрі переживають за свою родину, за своїх дітей, мають брати автомат до рук і гнати цю кляту нечисть, а не відсиджуватись десь в тилу і ховатись. І все. Це наша земля, ми маємо її боронити. Ну як так? Як ти думаєш, є якісь шанси у росіян захопити Бахмут? Та ні, ні, ну вони ж не вмотивовані. Ми вмотивовані, ми стоїмо тут, ну, бо це наша земля, а їх просто гонять в спину і все, женуть. Це там хто там ще їх женуть, все. Тобто, ну, вони лізуть, бо їм назад шляху немає. Ну, але ж вони тут всі он, лягають і все. Он, залишаються тут всі. Ну, так ні, бої тут постійні. Так, да, так, да, постійні, постійні. Постійно стрілка. Я тобі кня. Дуже дякую за захист, за оборону, за те, що ти тут на передовій. Так, ось як воюють українські залізничники. От так. 40-мм атоми. Дуже класна річ. Даруночок вам пляти москалі. Українці Донбасу б'ють по росіянах-окупантах Донбасу.